йдемо далі по туру. Наступний тур, наступний поєдинок, який відбувався у турі, це поєдинок, в якому Олександрія могла завоювати бронзу. Якби вони вдома перемогли ФК Львів, то вони були б вже 100% бронзові. Але перемогти ФК Львів їм не вдалося, тому що вони не знали результату поєдинку «Зоря-Шахтар», тому що поєдинок «Зоря-Шахтар» був пізніше. Ну і як наслідок, вони налаштовувалися на те, щоб вирішити все у своїй грі. Але Олександрія, як сказав Володимир Шаран після гри, зіграла свій найгірший поєдинок у сезоні. Олеже. Та навіть не найгірше, повністю провалили вони гру. Не створити практично ні одного моменту, граючи вдома, ну це треба вміти. Ну, ми бачимо Кульбіти. Этот парень, я думаю, цирк Дюсселей, это его могут туда спокойно взять. Без просмотра, вот уже сейчас они, я думаю, на карандаш его взяли. Педро. Я такого не видел, такой обработки мяча. Он таким образом хочет себя продать, ну тоже вариант, в принципе. Я представляю, если кто-то из наших футболистов так сработал. Вот нам недаром показали большую группу футболистов, которые не играли. Я думаю, из-за этого вот такая невыразительная игра случилась у команды Олександрії. В центре обороны были очень большие проблемы. В отсутствии Шендрика там творились такие нехорошие вещи. Мы видим, Бруно мог забивать уже в начале игры. И было бы очень тяжело уже дальше Олександрії. Ну, гол откладывался. Гол назревал, но он откладывался. И футболисты Олександрії ничего вообще не могли противопоставить бразильцам Львова, которые индивидуально очень сильны. Им дали разыграться, им дали принимать мячи, обыгрывать. Давали делать то, что им нельзя. Ну, то, що вони вміють, те, що вони люблять, але зіграли на своїх сильних сторонах. Їм не дали некомфортні умови. Тут помилка Задирак, який викинувся на м'яч, передача, і забивається м'яч у ворота Олександрії. Ну, і радість тренерського штабу. Гол робочий. Гол робочий, ми бачимо. Ошибка, ми бачимо ошибка молодого футболіста Олександрії. Нельзя, не рассчитав траєкторію польоту м'яча, дав свободно подати, а там не доработали. Опять ми бачимо центр оборони, два защитника, Бабогло і Бухов. Ну, я от не можу зрозуміти, Олеже. От всі кажуть, що центральні захисники у штрафному майданчику вже повинні тримати персонально футболістів, а не тримати лінію. Ми бачимо, от забивається м'яч з центральної зони. При тому, що практично один футболіст там знаходився, не дали можливість йому пробити. Ну, ФК Львів мав ще моменти так само забити. Хоча, чесно кажучи, знову ж таки, якоїсь такої змістовної гри від двох команд, от вона не виглядала, вона фрагментарно якось це все виглядало. Так, Львови грають на сильних сторонах бразильців. Вони там не грають якийсь командний колективний футбол. Там дуже проста тактика, сильні сторони, мастерство відділення взятих ісполнітів. Тобто, якщо їм дають грати, вони, в принципі, можуть розкатати будь-яку команду. Якщо їх тільки починати пресингувати або десь піймати їх, то відразу вони губляться, і це абсолютно зрозуміло, і це абсолютно справедливо. Ми ж бачили результати, які у них були. Ну і дуже серйозна розмова була у керівництва ФК Львова своїми футболістами, з тренерським штабом, тому що команда не могла виграти у першій шістці, у вищій шістці жодного поєдинку. І от це після гри якраз ділилися враженнями з приводу цього і з приводу своєї перемоги футболісти і тренера ФК Львова. Була у вас команда чоловіча розмова, а судячи по цьому результату, можна сказати, що вона вдалася. Що значить чоловіча розмова? Я, чесно кажучи, не диктатор. Я просто хотів і хочу, і тренерський склад мені в тому напрямку допомагає об'єднати. Бо сьогодні був монолітний колектив. Сьогодні було приємно, ніхто нікого не кричав, помолився один, відпрацював інший. Скоріш за все, на цю гру правильно підібраний баланс українців і бразильців. Нельзя сказати, що прям какая-то паническая разборка была какая-то, или мы получили там, как говорится, каких-то, как это слово сказать, не знаю, сильных, вы поняли, короче. Нет, но поговорил, да, по-мужски сказал, что надо уже, понятное дело, что нам уже тяжело бороться за еврокубковое место, что мы уже, как говорится, знаете, 5 игр проиграли и лицом в грязь почти упали. И он сказал, чтобы ну, нас дальше, как говорится, в этой грязи ни лицом не болтали. Хотелось выиграть, но провалили где-то игру. Не знаю, неправильно как-то действовали. Виновата вся команда, как-то пацаны, я не знаю, не собрались, может, или не настроились. Не могу объяснить, почему-то. С этого матча вы трагедии наробите? То трагедии из ничего не треба робити. Треба просто робити висновки і далі рухатися. Я вважаю, зараз наша головна задача – це зробити висновки. І помилки, які в нас були, їх відрихтувати, можна так сказати, і рухатися далі.